Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вистави вересня від Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії студентки 4-го курсу Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури Вероніка Козова, Анна Смірнова та Єлизавета Лисюн. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, розкажіть, яку програму ви підготували на вересень, чим будете дивувати глядача і заворожувати публіку? Сьогодні ми зробимо анонс трьох вистав «Капелюх чарівника», «Небо» і «Очікування», які ми граємо кожної середи у першій годині дня. Почнемо ми з «Капелюху чарівника». Так. Всі дітки люблять гратися, так само, як і ми. Так, дівчата? Ми граємо, звичайно. Я хочу трошки познайомити вас зі своїм персонажем. «Капелюх чарівника» – це дитяча, так, вистава? На так, це дитяча вистава. Угу. Добрий день, Сла! Мене звати Вівсла! Тиш-тиш-тиш-тиш! О! Це мікрофон? Мікрофон. Що треба робити, Сла? Говорити. Я Вівсла! Тиш-тиш-тиш-тиш-тиш! Цікаво, так? Ось так, заінтригували, дійсно. Це єдиний герой, який буде в цій виставі, чи ще? Ні, там буде багато. Розкажіть детальніше, от які там теми, можливо, підіймаються, на яку тематику ця вистава, і які там герої, скільки акторів задіяно? Акторів задіяно 9. Це весь наш курс, всі дівчата грають в цій виставі, всі зайняті. Хтось займається реквізитом, хтось грає не ляльками. Ось, ну, загалом вистава «Мумітролі» розповідає про сімейні цінності, самопізнання, сміливість і прийняття себе. І навіть коли з'являється зла потворна Мора, якою нас лякають батьки з раннього дитинства, то навіть з нею можна подружитися і показати, яка вона добра та талановита. Ось так, вистава про добро і зло, так? Підіймає теми соціальні, ну, якісь, так? Ну, так, відносно так. Так. Ще що можете сказати про свою виставу? «Капелюх чарівника», так? Хто є режисером, постановником? Режисером є Лілія Анатоліївна Калтиріна. Так. Дякуємо за цю виставу, бо для нас це щось чарівне, неймовірне. Ну, нам подобається дуже ця вистава, бо це таке, знаєте, немов повертаємось в дитинство. Як її готували? Які, можливо, цікавинки були під час підготовки до цієї вистави? Розкажіть. Готували ми її не так довго, достатньо швидко, опрацювали дуже багато, бо було дуже складно. Це наша перша вистава, яку ми робили з Лілією Анатоліївною. Вибачте, тебе перебила, ми були першими, які поставили цю виставу на другому курсі, бо зазвичай нас в коледжі ставлять на третьому курсі вистави повноцінні. І я хочу трішки додати до Аніної розповіді те, що у нас головний персонаж – це наш капелюх чарівника. І саме завдяки цьому капелюху у нас і створюється дива в нашій виставі. Завдяки цій речі у нас відбуваються такі чудеса. І саме завдяки цьому якось є наша вистава. Так. Тобто ще якісь дива, магія, так, будуть так, відбуватись. Так. Яка по тривалості вистава? Тривалості 45 хвилин. Якого віку діткам буде цікаво її дивитися? Ну, напевно, від нуля. Від нуля і вище, ну, я так? Думаю, і дорослим теж буде цікаво подивитися, бо є такі моменти, які зрозуміють дорослі теж. Які, можливо, вчать і дорослих, так, і дорослих, по відношенню і дітей, до своєї так. дитини. Так. Що ще ви приготували на вересень місяць, чим будете дивувати? Так, ми підготували ще виставу «Очікування». «Очікування» – це вистава про нас з вами, про війну, про яку ми зараз не можемо не кричати, не говорити. Це про сьогодення, про нас. І в цій виставі ми хочемо показати всю нашу любов до України і віру в нашу перемогу. І насолодою цієї перемоги ви можете насолодитися у нас на виставі. Тож, глядачі почують не один вірш Ліни Костенко, які зовсім по-іншому грають у нас на виставі. Вони зовсім по-іншому розкриваються. І я упевнена, що кожен з глядачів не буде байдужим до цих історій, тому що це історії про нас. Це історії про те, що переживали люди на початку війни та й зараз. Тож «Очікування» – це такі історії, які поєднані між собою. І це дуже цікаво розкривати
ці історії у нас на виставі. І родзинка нашої вистави – те, що ми використовуємо тільки живу музику. У нас із музичних інструментів – це флейта, барабан. Підкажи, будь ласка, Вероніка. Флейта, барабан, бубен, маракаси і губна гармошка. Так, тобто, і ми використовуємо тільки фольклорні пісні. Так, у нас є одна сучасна пісня, але ми зовсім переробили її мелодію. І я попрошу зараз Вероніку нам заграти її. Будь ласка, дуже просимо. Дякуємо. Дякую тобі, Вероніко. Дійсно такий фольклорний мотив і от щось народне, так таке натхненне от відчувається, так. Щось в цій музиці. Як ви бачите, на мені наш головний убір – це шапка. Це одна з, у нас у кожної акторки своя індивідуальна, немає таких, які повторюються. І це була наша мета – зробити щось автентичне, щось цікаве, що ще ніхто не робив у нас в коледжі та й в Україні в принципі. Так, тому у нас теж неординарні цікаві костюми. У кожної акторки на сорочці зображена своя руна, яка позначає якусь силу, свою силу, яка переплітається з історією, яку розказує акторка під час вистави. І я хочу додати, що коли ми тільки починали ставити цю виставу, ми хотіли мати дуже великий вклад зробити в цю виставу, як ще студентка, але через півроку ми вже будемо акторками, і ми хотіли внести якийсь дуже великий, такий повноцінний вклад в це. І саме тому нашим рішенням було поставити танці і пісні самостійно, без викладачів. І це було насправді дуже класно, як досвід, дуже класно. Я, як відповідальна за танці, так, хочу сказати, що це був дійсно дуже важкий досвід, але я дуже пишаюсь нами, тому що я танцюю з 5 років, в мене є великий досвід, а дівчатки – ні. І це було дійсно великий їхній вчились такий… Вчились на ходу, так? Так, це був дуже великий ріст у них, я дуже ними пишаюсь. І ось цей період, коли ти приїжджаєш додому після коледжу, або йдеш на зупинку до того коледжу, і ти думаєш, як поставити, і що далі поставити в тому танці – це дійсно неймовірно. Я дуже пишаюсь нами. І я хотіла додати про танці. Ну, Ліза велика молодець, ми їй дуже дякуємо, бо вона змушувала, вона придумувала, вона сидить-сидить. Я придумала, дівчата, давайте спробуємо, давайте щось робити. Ми такі, Ліза, відчіпися, ми втомились, ми хочемо їсти, пити, відпочити. Так, Ліза велика молодець, ну, завдяки їй вийшли гарні танці. Дякую. З нетерпінням будемо чекати. Дійсно, хочеться вже побачити, що це буде, як палатиме сцена від ваших рухів і всього, і акторської гри. Так, далі, що ще? Що ще розкажете? Що ще підготували? Так, я ще хочу доповнити трошки про свою виставу, що нашу виставу бачили біженці, які перебувають зараз в Дніпропетровській області. І насправді це дуже цінно було бачити їхню вдячність за нашу роботу, враховуючи те, що вони вже побачили і пережили, бачучи на нашій війні в Україні. І це дійсно дуже цінно і дуже так тепло на душі від того, що люди кажуть дякую вам за те, так, що ви показали нам цю виставу. Також нашу виставу бачили в Польщі, ви вже про це говорили, так, на фестивалі. Так. І також наша вистава перемогла в двох творчих фестивалях. Ми отримали гран-прі, і одним із цих гран-прі нас було нагороджено у нас в коледжі після вистави. Це було дуже класно, тому що після вистави нам аплодують і нам виносять наші нагороди. Це дійсно дуже було класно. Саме вистава «Очікування», так? Ліна Костенко, Лілія Колтиріна, так? Так. І з нетерпінням будемо чекати на нових глядачів і нові відгуки про вашу виставу. Дякую. Так, і ще одна вистава, ви говорили, підготували у вересні. Вона буде демонструватись це «Небо», так? Так. Це вистава повністю драматична, її поставив Артур Опрятний, це він у минулому режисер театру драми і комедії у нас в Дніпрі, а зараз працює в театральному відділенні нашого коледжу. Це вистава про 4 жінок, які перебувають у невідомому місці і не знають, як туди потрапили, не знають, як звідти вибратись. Кожній з них війна вже встигла принести свої якісь травми, свої якісь негаразди. І згодом ці жінки, вони пригадують якісь свої
якісь свої асоціації перших днів війни, як вони їх переживали, як вони вибирали звідти. Потім пригадують свої дії для захисту близьких людей, як вони вибирались, шукали прихисток. Також історії розповідають чотири дівчинки. Ми граємо різних жінок різного віку, як я вже сказала, і деяким дівчаткам було важко, тому що вік не співпадає з нашим, і треба бути більш обізнаним, щоб зіграти більш дорослу людину. Так. Історії, які розповідають у цій виставі, вони дуже моторошні, і глядач в них одразу впізнає реальні події. І те, що відбувалося з українськими людьми, які знаходились в окупації, які перебували під обстрілами, і про все це йдеться мова. Також ця вистава поставлена по п'єсі «Неде Нежданної. Закрите небо». Вона розповідає про спогади людей, про їхні переживання, які були в Києві або в Маріуполі, і які включно з авторкою вижили і змогли вибратися звідти, тому що деякі, на жаль, не змогли. Ідея поставити цю виставу до нас прийшла якраз таки через цей важкий час, в якому ми зараз живемо, в якому перебувають тисячі, мільйони українців, що зараз залишилися в тій самій окупації, що зараз залишаються під обстрілами. От. І ми хочемо людям нагадати, що війна досі триває, що ця вистава про звичайних людей, які опинилися у вихорі війни. І вони опинилися поза новинами. Тобто це про людей, які загинули від ракетного удару або від звірств Бучі і багато інших. Прем'єра цієї вистави була 31 травня цього року. Ми дуже довго до неї готувалися, поставили цю виставу майже за семестр. До нас прийшли родичі, до нас прийшли студенти, до нас прийшли викладачі і також актори і режисери деякі з дніпропетровських театрів. Нам було дуже приємно, що вони до нас завітали, залишили позитивні відгуки. Що говорили вам, можливо, на чому акцентували увагу, якісь поради, можливо, давали? Вони казали, що це дуже потужно, як для студентів, і що ця вистава заслуговує на перегляд, дійсно. Тому що вона зачіпає важливі теми, важливі речі, і кожен хоч раз повинен її побачити. Ми готувалися до вистави власноруч, тому що коштів ніхто на це не виділяв, і ми все робили за власні кошти, купували реквізит, шукали костюми, робили їх. Це був достатньо цікавий процес, тому що у нас подвійні костюми. Вам ще переодягатись під час вистави, в різні образи? Так, але це цікавинка, яку я не дуже хочу розповідати, тому що глядачі повинні це побачити наживо. І в цьому була якась своя цікавість, тому що ми повністю все робили самі. Також, працюючи над виставою, ми були дуже захоплені не тільки майбутнім результатом, а й самим процесом, тому що це дійсно було, як я вже сказала, цікаво, це дійсно було варто пережити, перевтілитись в чомусь новому навчитись. Так. Вероніко, безпосередньо ви от яку роль виконуєте в цій виставі, роль кого, з якої історії ця жінка? Я виконую роль першої, її звуть Ліля. Це дівчинка 16 років, яка вибиралася з окупації з Маріуполя. Це реальна історія реальної дівчинки, просто трохи переписана авторкою. І ця дівчинка розказує про те, як вона потрапила в фільтраційний табір, як вони виїжджали з окупації, розказує про свою родину і як це все переживали. Дійсно, тяжка доля, а таких доль, так, 4 буде у вашій виставі, тому з кожною зможе глядач безпосередньо познайомитись вже прямо зі сцени. Дякую. Давайте поглянемо на екран, подивимось, як же все це у вас відбувалося, як готувалися і самі афіші. Зараз побачимо про кожну із ваших вистав. Може, детальніше прокоментуєте, що ми бачимо. Так, це перша, яку ми анонсували. У нас анонсувала Анна Капелюх, чарівника із чарівною мишкою. Так.
Друге. Це вже очікування, яке назвала я. Очікування. Так, це кадри з якої саме? З вистави «Очікування». Це кадри з фестивалю у Польщі якраз, коли ми грали там виставу. Угу. Певно, крик, так, на сцені? Чи це спів? Спів? Це молитва. Молитва. Угу. Це коментуйте, так. Так. Це у нас розповідає дівчина вірш. Так. І в усіх оці автентичні такі капелюхи, так? Так. А це вже вистава «Неба», афіша. Потойбічна драма, так. Потойбічна драма і слабонервним. Як ви бачите, у нас такі кольори дуже такі темні, тому що у нас все-таки драма, і у нас дуже важкі такі події переживаються на сцені, тому саме такі були кольори задіяні. У нас немає якихось суперяскравих кольорів на сцені. Так. У нас дуже приглушені кольори. Так, це ми заспокоїмо один одну. Так, у вас і хлопці грають, так? Що ми розуміємо? Це дівчина. Це дівчина, яка перевтілилась у хлопця, чи ні, це дівчина, яка в образі? Костюм. Ага, це костюм, зрозуміли. Сценічний образ, так? Так. Ще забула додати, що вистава «Небо» дуже важка, тому варто її дивитись або людям від 16 років і людям з слабкою психікою, вагітним жінкам. Краще не дивитись або відкласти перегляд до іншого моменту. Капелюх чарівника. Тому що ця вистава залишить гарні враження по собі, приємні і позитивні. Дівчата, розкажіть, будь ласка, як проходили ваші репетиції? З якими викликами, можливо, доводилось стикатись? От безпосередньо, як готували реквізити, костюми, де все це брали, де сили, де знаходили час? Ой, це було насправді дуже важко, якщо говорити про мою виставу, про яку я анонсувала це «Очікування», то з костюмами нам було легше, тому що нам їх шила наша режисерка Лілія Анатоліївна Калтиріна. Так, це було легше, але ось з костюмами від «Неба» нам було складніше, тому що нам треба було їх шукати самим, і ми шукали їх в звичайних магазинах, і це було насправді дуже важко, тому що у нас була певна задача, про яку ви дізнаєтесь під час перегляду. Так. І з костюмами у мумітролях у нас не було таких проблем, тому що у нас там наші певні костюми. І я хочу сказати, що люди можуть подивитися наші вистави тільки протягом 4 місяців, тому що ми випускаємо через до Нового року, і у вас є можливість подивитися тільки за цей період часу, тому так. Не зволікайте. Вересень, жовтень, листопад і грудень, так? Кожну середу о 13:00 частіше за все. Це все знаходиться за адресою вулиця Королеви Єлизавети II, колишня Глінки, 11, другий поверх, мала зала. Ми будемо раді. Ти вас дуже чекати. Так. До речі, дівчатка, чи вже задумувалась над своїм майбутнім? Куди далі? Що далі? Де гратимете далі? Питання дуже важке. Питання, хто Але знає. Залишилось всього 4 місяці. Так. Ну, ми намагаємось вирішити, на що направити далі наші сили, куди ми хочемо, бо і навчатись хочеться отримувати вищу освіту, але і піти працювати за покликанням теж є бажання, тому поки що... Поки що думаємо. Можливо, когось вже кудись запрошували? Ні? Не було таких Наскільки пропозицій? Наскільки ми знаємо, то ні. Поки ні. Можливо, це у когось секрет. Але ми впевнені, ви талановиті, ми бачимо ваш талант, неймовірні такі. Азарт, так, до вашої акторської гри, ви молодці, творчі, і впевнені, у вас все вийде на вашому творчому шляху. Можливо, Мишка наостанок запросить глядачів на ваші вистави і анонсує ще раз, коли та у котрій, що буде. Зараз. Вівсла. Вівслав, Вівслав, Вівслав. Так. А коли будуть вистави у нашому коледжі? А ну розкажи. Вистави «Сла» проходять кожну середу о 13-й годині дня. Запрошуємо вас, «Сла», на капелюх чарівника «Сла». Тиш-тиш! Також запрошуємо на виставу «Небо». Тиш-тиш-тиш-тиш! І запрошуємо «Сла» на виставу «Очікування «Сла». Чекаємо вас, «Сла». До нових зустрічей, «Сла»! Дуже добре прийшло. Дякуємо, так. Обов'язково будемо, бо налякали так. Дякуємо. Нагадуємо, сьогодні говорили про вистави вересня від Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. В гостях нашої студії були студентки 4-го курсу Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури Веронюка Козова, Анна Смірнова та Єлизавета Лисюн. Дякую, що завітали. І вам дякуємо.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.